І про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Горлівському напрямку, зараз поговоримо з бійцем 109-го батальйону Збройних сил України Єгором Фірсовим. Він із нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, як завжди, всій країні бажаю здоров'я. Взаємно. Єгоре, Генштаб повідомляє про посилення артилерійських обстрілів. Чи відчуваєте це на вашій ділянці фронту? Та насправді кожен день відчуваємо, в принципі, це наша задача – стримувати і терпіти ці обстріли, які відбуваються кожен день. Щодо штурмів, можу сказати, що на нашій ділянці фронту ворожих штурмів немає, але це не означає, що на фронті тихо. Кожен день ворог використовує, в принципі, всю артилерію, починаючи від мінометів, закінчуючи касетними снарядами, дуже часто їх відчуваємо хвилі вибуху, навіть якщо вони лягли десь поряд. Особливо це стосується ближче туди, до напрямку Авдіївки. Майже кожен день, десь декілька разів на тиждень, працює ворожа авіація. Офіс президента, як я знаю, повідомляв про це, про те, що авіацію використали. І, на жаль, троє цивільних загинули. Я лише додам, що загинули цивільні, які працювали в волонтерському штабі. Тобто ворог, як завжди, обстріляв ті пункти цивільних, де вони знаходяться, дислокуються. Там роздавали, звичайно, гуманітарку ось людям, які залишились в місті. І, на жаль, троє цивільних загинуло. Але продовжуємо триматись, і повірте, ми відповідаємо ворогу не менше, тримаємо свою тактичну ініціативу і нищимо ворога, збільшуючи статистику, оцю, яку показували на екранах кожен день. І, власне, про знищення ворогів на своїй сторінці у Фейсбуці ви виклали відео влучної роботи дрону. Розкажіть, що вдалося знищити? Нещодавно вдалося знищити броньований автомобіль за рахунок дрону «Камікадзе». Вороги його заховали там в деревах, але наші дешифрувальники його вирахували, і ми вдарили дроном «Камікадзе» точно в ціль. А також, я не знаю, ну додам, напевно, що також розміщую майже кожен день на своїй сторінці, як щури ховаються в своїх норках, бліндажах, і ми залітаємо прямо у ці норки своїми дронами. І також хотів би сказати, що, напевно, таким чином збільшуємо нашу статистику і нищимо ворогів. І чи вистачає вам таких бойових пташок, зокрема дронів «Камікадзе»? Як вам сказати? Звичайно, напевно, не вистачає. Хотілося б більше. Я вже казав, що тільки моя група нашого батальйону, вона здатна ефективно використовувати близько 10 бойових дронів на день. А ось, ну, самі порахуйте, скільки тільки наша група на місяць може їх використати. Тому, якщо б було їх більше, то було б значно краще. Це означало б, щоб ми більше могли ефективно вражати ворога, палити техніку, вскривати їхні бліндажі. Тобто все робити для того, щоб підготовувати наш підрозділ до контрнаступальних дій. Наша лінія фронту не змінювалась там з 2014 року, тому в нас має бути велика робота проведена для того, щоб скрити оборону супротивника для наших штурмовиків. Дуже дякую вам, що долучилися до ефіру. Бережіть себе. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Єгор Фірсов, боєць 109-го батальйону Збройних сил України.